Хочу звернути увагу комітету на два важливих аспекти. Перший аспект є наша інформаційна безпека. Ми дуже багато говоримо про армію, і це добре, це головне наше завдання, але у нас є величезна проблема з інформаційною безпекою. Тому я пропоную, щоб комітет все-таки запросив на своє засідання представників Служби безпеки України, які дали би логічні пояснення щодо антидержавної діяльності цього телеканалу в цілому, і, зокрема, громадянина Російської Федерації Шувалова. І хай пояснять логічно, а не відписками комітету. І я взагалі вважаю, що без логічних пояснень недопрацювань Служби безпеки України в питанні захисту інформаційного простору немає смислу їм піднімати ніякі видатки в бюджеті 2017 року. Ця робота, якщо в порівнянні з 2014 і 2015 роком, цього року є абсолютно запущеною. Це є перший посил. Другий посил. Я з упоєнням читав про те, що уряд хоче внести санкції авіалінії Якутії. І це дуже правильне і актуальне рішення. Але все-таки наш комітет, як профільний, в питанні, в тому числі і санкцій, має розглянути також санкційний список. Я підготовлений зараз постанова по санкційному списку. Я відлітаю в Сполучені Штати, Міністерство фінансів, де буде зроблена звірка, скажімо так, з тим, що під санкції попало в США і що не попало в Україні, а не попало вже по першій звірці 70%. Це є і Бабаков, і Альфа-банк, і дуже-дуже-дуже багато різних російських компаній, окупаційних, які працюють в Україні. Ми повинні також присвятити, принаймні, розгляд питання санкцій на нашому комітеті. Інше, і звернутися до президента України можна і зараз, щоб він ввів своїм указом деякі рішення РНБО, які є. Наприклад, по Бабакову урядом Яценюка у 2014 році було прийнято рішення внести його в санкційний список. Потім було рішення РНБО, але указ... Абсолютно. Але указу про введення санкцій по цьому громадянину немає. І зараз, навпаки, він заходить до нові обленерго в Україні. Ми віддаємо агресору, який голосував як депутат Госдуми за анексію Криму, українську енергетику. Відповідно, за це теж хтось повинен понести покарання. Питання, які підняв народний депутат Леус, надзвичайно важливі. І ми повинні розуміти, що одне з наріжних каменів державної безпеки і оборони – це інформаційна безпека. На жаль, у нас питання інформаційної безпеки не зрозуміло взагалі, хто опікується. Там. Звернутися, розподілити на нас всі ці матеріали, які розписуються – це перше. Друге – запросити Службу безпеки підтримати народного депутата Леуса. В закритому доповісти, що відбувається, тому що, чесно кажучи, ну це вже виходить за всякі рамки. Пане Герасимов, я теж вас як представника президента, член нашого комітету, хочу звернути увагу адміністрації президента. Ну, є якісь рамки. Да? Я пообіцяв багатьом депутатам, що наступне засідання, і прошу вас теж долучитися, ми вивчимо підготовку до зими, стан забезпечення харчуванням, формою і всього іншого. Це дуже важливе питання, яке ну, традиційно ми його гриземо. Ми давайте тоді налаштовуємося, що наступний комітет у нас буде не годину-півтори, як зазвичай, а це буде 2-3 години, навіть не 2, а 3 години роботи. Питання матеріального забезпечення в переддень зими, підготовки лісу. Тут майже всі за цим столом, щоб ви розуміли, були на передовій. І знають проблеми, мається на увазі на минулому тижні. І знають проблеми, так що треба це все відпрацювати. І, Таня, оформте, будь ласка, на Василя Сергійовича розвернутий запит за моїм підписом. Не маєш, ми ж підтримуємо це рішення комітету, підготуватись про час та термін доповіді. Ми повідомимо наступне, але хочемо, щоб він нам розказав, як він собі це бачить.